Вітаю, глядачі парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо говорити про допомогу резервістам, які брали участь в антитерористичній операції. Гостем нашої студії є Валерій Сушкевич, уповноважений президента з прав людей з інвалідністю. Пане Валерію, я вітаю вас у нашій студії. Вітаю всіх. Нагадаю глядачам, що цього тижня було ухвалено відповідний закон щодо соціального захисту резервістів, які брали участь в антитерористичній операції. За проголосував 231 депутат. Хочу нагадати ще й про те, власне, що ці люди, резервісти, учасники АТО, до сьогодні буквально були позбавлені соціального захисту от на рівні тих військових, які також беруть участь в АТО. Можна сказати про те, що виправлено цю соціальну несправедливість остаточно? Ну, давайте так скажемо. Верховна Рада проголосувала, але поки що і голова Верховної Ради не підписав законопроект, і він ще не поступив на підпис президенту. Тому поки що питання не вирішено, але я сподіваюся, ну, майже впевнений, що це питання вже вирішено з точки зору принципового вирішення. Взагалі, я хочу подякувати вас за те, що ви приділяєте увагу цій темі, і темі, пов'язаній з роботою уповноваженого президента, тому що ця інституція зараз спрямована на те, щоб все-таки звернути увагу інституції влади на те, що торкається прав людей з інвалідністю. Це суттєво і важливо. Трошки пізніше я також ще про це скажу. Якщо говорити про резервістів, ви знаєте, от ви сказали резервісти, а я вважаю, це настільки умовна ідентифікація, тому що це бійці, це воїни АТО, які захистили українську державу, які захистили український народ. Причому треба сказати, що вони одні з перших прийшли захищати Україну на фронт, на лінію зіткнення з агресором. Справа в тому, що, ви пам'ятаєте, є добровольчі батальйони, є Нацгвардія, є Збройні Сили України. І важливо, про це говорилося раніше, щоб боєць, який попадає, особливо добровольцем, що він був якось в регламенті Збройних сил України, Національної гвардії, і управління військами було оптимальним. Тому оці якраз резервісти, хлопці, вони прийшли в Національну гвардію України добровольцями. І просять, зачисліть нас, ми хочемо терміново захищати українську державу. Але є процедура, яка триває там місяць, два, три. Тому їх зарахували в резервісти, щоб ця процедура була скорочена. Резервісти Національної гвардії. Щоб, власне, ця процедура відбулася. Абсолютно. Оптимізувати її, да? Щоб вона скоріше. Але потім з резервістів повинні були командування Нацгвардії, відповідних підрозділів, перевести їх в військовослужбовці. Тому що резервісти по закону України про Нацгвардію не є військовослужбовцями. А ми... Ну, допоки вони не воюють, ні, не взагалі, беруть участь. Якщо є статус резервіста, то ця людина не військовослужбовець. Все законодавство України, в тому числі новітнє, яке стосується воїнів АТО, воно написано для бійців Нацгвардії, для бійців Збройних сил України, для добровольчих батальйонів виписано, так? А резервістів немає. Тобто можна говорити, що цей закон, який з'явився цього тижня у Верховній Раді, це перший закон, по суті, який спрямований на підтримку резервістів. А трошки не так, тому що коли я ще був у Верховній Раді, ми встигли тоді нашим скликанням зробити для резервістів статус учасника війни. Бойових дій. Бойових дій, да. Ми тоді зробили статус учасника, не більше. Більше не встигли, тому що закінчився, ну, я особисто приймав участь в цьому, як голова комітету. І мені вдалося швиденько це зробити разом з колегами. Але питання... Які преференції відкривав статус учасника? Ви знаєте, чому, власне, сьогодні вони не прирівнені з військовими? Пенсійне забезпечення наших воїнів АТО. Далі питання пов'язаних, ну, наприклад, надання квартир для учасників бойових дій АТО. Для військовослужбовців. Там всюди написано слово «військовослужбовці», «учасники АТО». Таким чином, наприклад, сьогодні резервісти, які мають важкі поранення, ну, це з ампутаціями ніг, перебитим хребтом, незрячі, з важкими контузіями, ну, взагалі важкі ураження і поранення, маючи інвалідність, вони мають мінімальну пенсію. І мінімальне грошове забезпечення, абсолютно, будучи резервістами. Абсолютно. Ну, дивіться, людина, яка ніколи не працювала, да? Ну, так, гіпотетично,
все життя не працювала, вийшла на пенсію, вона отримує мінімальну пенсію. Угу. Тобто пролиндала, вибачте, все життя, і от, ну, щоб якось держава все рівно не може покинути на призволяще свою громадянина, є така норма. Так аналог цієї пенсії повністю для воїнів-резервістів, які отримали інвалідність, я підкреслюю. А давайте подумаємо про тих, хто загинув. І про їхні сім'ї, які залишилися без годувальника. Сім'ї загиблих. І, ви знаєте, я зустрічався з багатьма воїнами. Була важка зустріч з сім'ями. Мені було стидно за державу, що ми таке зробили. Ну, по-перше, порушений був закон. Коли людина йде в бій, вона не може бути резервістом, вона військовослужбовець. А їх кинули в бій при всьому тому, що вони не військовослужбовці. Просто був порушений закон, статус, треба було перевести їх з резервістів в військовослужбовці, і вперед вони готові захищати українську державу. Це не було зроблено. Автоматично заднім числом це можна зробити? Ви знаєте, я намагався перед тим, як піти по законодавчому варіанту, закон все-таки це процедура. Процедура досить, ну, складна і проблемна. Там щось не проголосували в комітеті, там десь науково-експертне управління щось не так зробили, а потім просто не проголосували. І все. Тому я звернувся до військового прокурора, я звернувся до Нацгвардії, почав листування. Ви знаєте, все-таки бюрократія, вона залишається бюрократією, в тому числі військова, соціальна і так далі, так далі. Я побачив, що всі відхрещуються. Більше того, більшість із чиновників, і військових, і невійськових, вони сказали, а там в Верховній Раді є законопроекти, ото хай вони приймають закони, так далі. Почекайте, кажу, ви порушили закон. Ви порушили закон по відношенню до цих хлопців. Давайте виправимо цю помилку, яку ви... Та ні, вже там законом все буде виправлено. Ну, поки ця йшла дискусія, а хлопці залишаються без грошей, без можливості підтримки, в тому числі квартирного вирішення, інших питань житла. Тому я вирішив інтенсифікувати свою роботу і спрямувати свою роботу. Я вмію працювати в Верховній Раді за багато років. Я знаю всі, як кажуть, моменти. Я почав працювати з народними депутатами, з комітетом. Ну, і хочу... Тобто, по суті, це законодавство, цей закон було розроблено за вашої участі? Знаєте, я хочу вам сказати, цей закон без мене був зроблений. Але питання, як часто бувало і в минулому, і зараз. Написав ти закон, і сидиш собі, і чекаєш, коли дійде до нього черга. Послухайте, я хочу звернути до народних депутатів, що все-таки якісь пріоритети в тому, що торкається законодавчих актів, до нового керівництва Верховної Ради. Пріоритети в тому, що торкається воїнів АТО, переселенців з інвалідністю, тих, хто постраждав від війни, тих, хто сьогодні немічний, в тому числі люди з інвалідністю. Це повинно бути певним пріоритетом, соціальне питання. Да, економіка – абсолютний пріоритет, але забувати про те, що торкається цих хлопців, це неможливо. Я хочу сказати, один законопроект, який стосується воїнів-резервістів, пролежав з червня минулого року до минулого тижня. Уявляєте, да? Тобто інші два закони. Було три закони написані народними депутатами. Три. По воїнам-резервістам. Інші були написані осінню минулого року. І вони лежать. Тому я сприймав свою дію, наприклад, на те, щоб я звернувся до секретаріату Верховної Ради, що швиденько було оформлено все те, що торкається висновків науково-експертного управління. До речі, хочу подякувати секретаріату Верховної Ради. Все-таки професіонали в секретаріаті залишаються. І я висловлю подяку всіх секретаріатів Верховної Ради, до кого я звернувся, всі сприяли, всі. І керівництво, і рядові співробітники. Ну, мене пам'ятають, ми з ними працювали багато років. Я вдячний за те, що було швидко зроблено все те регламентний момент. Валерію, оцей закон, документ, який було ухвалено цього тижня, там прописано всі положення, які сьогодні спрямовані на підтримку резервістів. Ви задоволені цим документом? Я задоволений. Адже ви говорите про те, що є ще декілька варіантів, ще декілька законопроєктів. Знаєте, вони альтернативні чи вони як доповнюючі? Пані Наталі, я хочу сказати, що з трьох законопроєктів я вибрав, на мою думку, найкращий, який задовольняє, ну, скажімо, соціальні потреби, пенсійне забезпечення воїнів-резервістів. І я звернувся до Верховної Ради, до народних депутатів, до профільного комітету з проханням саме цей законопроект взяти як основний. І знову ж хочу сказати, що я дякую, що пішли на це. Профільний комітет, ну, не зразу.
сприйняв мою пропозицію, але потім розібрались народні депутати, голова комітету розібрався, і вони підтримали прийняття в першому читанні. Я дуже просив, щоб на комітеті було прийнято рішення і в цілому прийняти. Ну, прийняли в першому читанні, але потім знову ж хочу подякувати народних депутатів, що відгукнулись на те, що ці хлопці, до речі, вони найперші прийшли в Нацгвардію. І тому важливо було їх підтримати, саме їх і сім'ї загиблих. І законопроект був прийнятий. Знаєте, я хочу вам сказати так, що сьогодні закон, він вже став законом, зараз буде процедура. Я знову ж звертаюся, що якомога скоріше, щоб він вийшов з Верховної Ради, щоб вчора знову в мене були воїни-резервісти, дякували мене за допомогу і підтримку, але дуже просили прискорити процедуру прийняття, підписання. Пане Валерію, оцей закон, щойно ухвалений у Верховній Раді про підтримку воїнів-резервістів, він буде розповсюджуватися на тих воїнів-резервістів, які брали участь в АТО, і чи на статус всіх резервістів і подалі? Ви знаєте, він буде стосуватись тих воїнів, які приймали участь в бойових діях. Я взагалі хочу вам сказати, що резервіст – це, ну, скажімо так, людина, яка ідентифікує, що вона ще в резерві. Вона не воює, вона не в діючій армії і так далі, і так далі. Тобто це резервіст. І парадокс в тому, і порушення в тому, що цих людей, які були прийняті, кинули в бій. Тому я підготував спеціальну листа і звернення до Нацгвардії, щоб більше не повторювало такої проблемної ситуації. Хочете ви, відповідно до закону, щоб людина приймала участь в бойових діях, треба регламентні моменти, це дуже швидко робиться. Переведення в статус військовослужбовця і вперед. От. Тому я сподіваюся, що це вже останній варіант. Я розмовляв з військовим прокурором, паном Матіосом, з іншими колегами. Ну, сподівання. Сподівання на те, щоб це все-таки було зроблено. Ну, відповідно до закону України. Дивіться, ми говоримо про те, що вдалося виправити ситуацію з пенсійним забезпеченням. А от що стосується грошового забезпечення для самих резервістів? Вони, знаєте, так там, і залишаться мінімальним? Там все в комплексі вирішено, всі питання, в тому числі, ну, наприклад, питання забезпечення житлом. Воно також було, відрізнялось. Тобто, він досить системний, цей законопроект і закон. І він практично робить, якщо людина приймала участь або загинула, то в такому випадку вона прирівнюється до військовослужбовця, який також воював в зоні АТО. Тобто інваліди першої, другої групи стають, визначаються згідно закону, ветеранами військової служби. Да. Не тільки. Там пенсійне забезпечення. Одна із проблем була – це мінімальне пенсійне забезпечення. Розумієте? Ну не можна. Вони мали проблему. Більше того, часто, скажімо так, це молоді хлопці, але там була ситуація, що брались за основу пенсії той невеличкий стаж, який був до того, як хлопець воював. Зараз буде братись відповідно до того грошового утримання, яке отримав резервіст під час того, як він приймав участь у військових операціях. Ну і загалом служба у військовому резерві буде зараховуватися до вислуги років. Да. А от, власне, ми говоримо про пенсійне забезпечення резервіста, який став інвалідом, або про його родину, яка втратила годувальника резервіста. Родина отримує те ж саме пенсійне забезпечення, що і, власне, резервіст, згідно закону. Цими законами, такому ж розмірі, пане Валерію. Цими законами урівняли права тих воїнів-резервістів, які воювали, і військовослужбовці, які воювали, в однаковій мірі. От проблемність була саме в тому, що ну, не можна брати другого сорту людину, добровольця, яка прийшла в Нацгвардію, і в статусі резервіста не по її вині була кинута в бій і захищав. Він просто захистив українську державу, постраждав, але він чомусь другого сорту. Тому ця помилка, ну, я б сказав, не тільки помилка. Це порушення закону було. На мою думку, це було порушення закону. Жаль, що ми не можемо і часто не відповідаємо, в тому числі державні інституції, за порушення чинного законодавства по відношенню особливо до тих, хто захищає українську державу. Окрім пенсійного забезпечення, ці хлопці, які стали інвалідами, можуть сьогодні розраховувати там на певне безкоштовне від держави протезування, лікування?
практично все те, що є преференціями і варіантами соціальної підтримки для військовослужбовців, які воювали в зоні АТО і отримали інвалідність, все те ж саме тепер мають воїни-резервісти, які отримали таку ж саму інвалідність, пов'язану з захистом української держави. Як в цілому сьогодні, загалом, ви оцінюєте підтримку держави інвалідів, саме хлопців, які отримали інвалідність внаслідок участі в антитерористичній операції? Ви знаєте, от переді мною лежать два укази президента. Один називається «Податкові заходи щодо соціального захисту учасників антитерористичної операції», який був в жовтні минулого року підписаний президентом. І указ президента про активізацію роботи щодо забезпечення прав людей з інвалідністю. Це в грудні минулого року. В цих указах визначено для уряду, щоб було системно вирішені питання, пов'язані з воїнами АТО, захистом, соціальним захистом переселенців з інвалідністю, вирішені питання, пов'язаних з всім комплексом проблем, які стосуються учасників антитерористичної операції. На мою думку, при всьому тому, що зроблено досить багато, системного вирішення питань немає. І я хочу сказати, я дуже сподіваюся, що те, що сказав вчора президент під час вступу на посаду нового прем'єр-міністра і нового уряду, він там звернув увагу на соціальні пріоритети по відношенню до воїнів АТО, які захищали українську державу, щодо переселенців, які мають проблеми, інших соціальних верств населення. Знаєте, якось це ж саме в певній мірі я почув в вступному слові перед вступом на посаду нового прем'єра пана Гройсмана. От, знаєте, якось є традиція така. Вступає уряд новий в повноваження, і обіцянка, і начебто розуміння того, що торкається і економічних, і соціальних пріоритетів. Якось це розуміння потім зникає. От в мене побажання, щоб почули президента України, який сказав про те, що торкається системного вирішення проблем соціального захисту і підтримки воїнів АТО, які захистили українську державу, сім'ї загиблих. Це написано в указах президента. На сьогоднішній день я вважаю ці укази президента не виконані минулим урядом. Вони не виконані. Ви питаєте, як я оцінюю? Я оцінюю поки що незадовільно, як це робиться. Починаючи, дивіться, воїн АТО отримав поранення, інвалідність на фронті. А далі, як він рухається до того, щоб бути хоч якось захищеним в житті після фронту тут, в Україні, вже в повсякденному житті, то тут маса проблем. Страшенних, бюрократичних, невирішених, невпорядкованих, де людина, послухайте, воїн з інвалідністю, по деяким питанням, які стосуються інвалідності, він повинен виїхати в військову частину, щоб взяти якісь справочки, зібрати документи для дядька, який сидить в зручному кріслі у себе в кабінеті. Розумієте? А як йому виїхати? До мене прийшов один воїн на то, і я з ним готувався, якщо це зробити якось так, щоб виїхати, або ви можете був дзвонити, говорити, послухайте, хоч якось достати цю справку. До речі, є ж питання, коли воїн АТО проходить інвалідність, то якщо в нього обмежене пересування, то є порядок, який передбачає, що до нього виїдуть. Але цього ніхто не робить, навіть не знайомлять про це. Тому на сьогоднішній день... В більшості випадків навіть учасники АТО і не знають про це. Не знають і їм і не кажуть про це. Ідуть поневіряння цих хлопців по інституціям, по бюрократії, і порядок, який сьогодні виписаний і не виписаний, і просто десь міжвідомчо узгоджений, він діє дуже погано, дуже несистемно, і люди просто мають муку після того, як він захистив українську державу. Це проблема. Ну, будемо сподіватися, що новий уряд вдасться подолати ці проблемні питання, зняти їх. Ну, ви знаєте, я і буду сподіватися, я буду обов'язково, вибачте, воювати за те, щоб права цих людей були необмежені. І щоб вони мали нормальний варіант входження в мирне життя. Дякую вам за розмову. Валерій Сушкевич, уповноважений президента з прав людей з інвалідністю, був гостем нашої студії. Я дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.